там, але бачите, все працює. Да? У нас тут є захист є. Ну, все працює. От захист є, вимикають, перемикають. Імітуємо вимкнення світла. Все, світло пропало. Йдемо, запускаємо генератор. Робітник по ремонту та обслуговуванню Хмельницького ліцею номер 14 імені Івана Огієнка Петро Тюх показує, що робитимуть у закладі на випадок вимкнення світла. Перемикач зараз поставимо положення на генератор і світло появиться. Фішечка ми трошки ховаємо, бо щоб діти не балувалися. Секунду. І все, і працює все зараз від генератора. Усі заклади освіти Хмельницької громади готові до планових і позапланових відключень світла, розповіла виконуюча обов'язки директора Хмельницького департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Наші заклади закуповували генератори. Деякі генератори ми отримували як благодійна допомога від міст, партнерів, побратимів нашої громади. Якщо ми говоримо, що наша мережа закладів освіти разом з профтехосвітою, школи, садочки, позашкілля – це і установи, які під нашим департаментом, нас налічує в районі 125 установ, то у нас на сьогодні ми маємо більше 135 генераторів. У ліцеї номер 14, розповів його директор Іван Душкевич, є три генератори. Один із них придбано за кошти міського бюджету, другий отримали від волонтерів, третій – від батьків. Це дає можливість на сьогоднішній день в разі зникнення електроенергії забезпечити світлом і тимчасові укриття. Ми підготували окреме ще приміщення під пункт обігріву, теж окрема мережа від генератора проведена в це приміщення. І один генератор ми спланували для використання в шкільній їдальні. Заклад освіти може стати пунктом обігріву, зі слів Ольги Кшановської, в разі відсутності електроенергії в громаді протягом 2-3 діб. Йдеться, зокрема, про установи, під'єднані до твердопаливних котелень. У ліцеї номер 14 на цей випадок облаштували колишній малий спортзал і підготували великий, розповів директор. Ми передбачили на випадок гострої вже необхідності, це приміщення теж можемо використовувати як пункт обігріву. Електричний щит цього приміщення, теж лінія проведена для підключення генератора. Подбали в ліцеї і про додаткове освітлення, говорить директор. Зокрема, в учнів є ліхтарики, а в укритті встановили світильник, який заряджається від мережі і працюватиме в разі відсутності електроенергії. Все, зараз там вимкну, взагалі пропало світло, да? І він зараз сам тут вимкнеться. От дивіться, той. Оп'ять імітую пропажу світла. Зараз не туди. О, а він сам засвітився. І це вони будуть на кожних дверях, на виходах і входах. Зі слів директорки обласного департаменту освіти та науки Дарії Басюк, генераторами забезпечені всі заклади освіти Хмельниччини. В установах обласного підпорядкування всі вони підключені, обстежені та готові до використання. В інших закладах нині перевіряють їх правильне встановлення та техобслуговування. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.